Щороку напередодні Великодніх свят в області відбуваються акції щодо благоустрою, озеленення та очищення довкілля. У цьогорічній весняній толоці взяли активну участь мешканці краю, які перебувають на обліку в обласному центрі зайнятості. Ці люди наводили лад та чистоту у рідних населених пунктах. Тільки на Коломийщині участь у таких роботах взяли 30% безробітних, які проживають у районі. Нині на обліку обласного центру зайнятості перебуває близько 16 тисяч мешканців краю. Директором державної установи напередодні Великодня видано наказ щодо залучення людей до робіт з благоустрою населених пунктів. Підтримали таку ініціативу і місцеві органи самоврядування. Якісна праця з центром зайнятості Коломийським. Значить, вже ми вийшли на таку співпрацю, що навіть деколи ми самі одержуємо списки, щоб люди не їхали в Коломиї з Коломиї. Я вже цим цікавлюсь, хто працює, і вони відпрацьовують у нас на благо устрій Отинії. Люди прибирають території. Ну крім того, що стоїть завдання, і ще головою адміністрації було поставлено завдання щодо прибирання території, то ми ще даємо можливість з однієї сторони заробити людям до свят невеличкі, можливо, гроші, але деяку копійку. І разом з тим прибрати свої населені пункти. Привели у порядок зовнішній вигляд свого села і мешканці Угорник Коломийського району. Тут працювало в загальній кількості більше 10 безробітних. Це робота на чисто добровільній основі. Кожен безробітний погодився десь за наполяганням центру зайнятості, роз'яснювальною роботою з боку голови сільської ради добровільно відпрацювати 3 дні. Крім того, цією сільською радою є ще заключений договір на громадські роботи, і тут працює 2 особи, які будуть працювати протягом місяця. Цього року центр зайнятості сам, їхні працівники, я був приємно здивований, приїхали і привезли списки цих людей і привезли направлення цих людей, що ми лише вистачило нам півднини, щоб ми цих людей швиденько залучили. І вже знаєте, як людина приїхала і привезла вже з цим штампом центру зайнятості, то вже і цей, що у них на обліку, краще реагує, бо є папір від центру зайнятості, що в цьому році вони дуже гарно так проявили себе. Із 1500 безробітних, які перебувають на обліку у Коломийському міськрайонному центрі зайнятості, близько 500 взяли участь у громадських роботах. Собі та односельчанам приємне зробили, ще й напередодні свят трохи грошей заробили.